хочемо до школи, стверджують школярі. Кажуть, дистанційне навчання не виправдало себе і вже мріють, коли сядуть за парти. Проте поки не зовсім розуміють, як будуть навчатися в умовах карантину. Хочу за парти більше. На дистанційному вже дуже розлінились, то вже не навчання. 1 вересня буде, що треба в масках приходити, там з антисептиками, отаке от. Може, буде якось позмінно? Чи, да, і ще зміни будуть, напевно. Нам нічого не сказали, просто сказали, школа буде з 1 вересня, здаємо зошити, що було задано на літо. І будемо йти у бібліотеку. Хочеться трошки вже піти в школу, з друзями поговорити, повчитись трохи. Так, хотілося б вже в школу. Карантин вже трохи надоїв. Потрібно мати з собою маску, дистанцію тримати і бути більш пильними, уважними. У мене навіть при собі тут маски, що я йду якраз зараз в школу. Батьки школярів теж хочуть, аби шкільне життя дітей повернулося у звичне русло. Вже подбали і про засоби захисту та антисептики. Хотілося б, щоб проходило так, як раніше. Тому що вже діти заскучили за школою, ми заскучили також за школою. І проблем буде менше, я думаю, і в одних, і в других. Та й вчителям також треба працювати. Вже все закупили і заготовили, і надіємося, що 1 вересня почнеться нормальне навчання, а в студентів також, я думаю. Дистанційне навчання має дуже багато недоліків. Можна поєднувати, але чисто на дистанційному навчанні, я думаю, що користі багато від того немає. Хоча не знаю, зараз прийдуть з літа, кожен був десь в своєму селі, в своєму місті десь приїдуть і боїмось, що то недовго буде. Писали там заяви, що щось претензій немає, то і все. Перше в історії України з 1 вересня почнеться навчальний рік в умовах епідемії коронавірусу, до чого доведеться звикнути і вчителям, і школярам, і батькам. Цього року за парти сядуть майже 175 тисяч учнів у 663 середніх навчальних закладах Закарпаття. Звісно, без урочистостей. Кожен один заклад, за словами керівників органів управління освіти, готовий зустріти кожну одну дитину в умовах пандемії. Кожен один заклад освіти був забезпечений усім необхідним. Мова йде про дезінфікуючі розчини, мова йде про маски для працівників, мова йде також про виділення тих усіх засобів, які мають бути в кожному закладі освіти. Маски дітям. Я озвучую. Маски для дітей мають закупити батьки. Школярі користуватимуться масками, аби зайти до школи та пересуватися по коридорах. У класах не потрібно. Харчування у їдальнях організують без скупчень дітей. Правила поведінки у навчальному закладі класні керівники розкажуть учням на виховній годині. Усі нормативні документи стосовно карантинного навчання доведені до керівників шкіл, з працівниками проведені інструктажі. Розробити гнучкий графік початку занять, перерв. Це все своїм рішенням на перших педагогічних радах приймають колективи закладів освіти. Тривалість уроків – 45 хвилин. Але разом з тим, якщо таке рішення, вимушене рішення, окремі заклади приймають, вони мають його прийняти рішенням педагогічної ради. Це рішення має бути обмотивованим. Школи, у яких понад 1200 дітей – вони, розробляючи гнучкий графік, в який спосіб це зроблять? Мабуть, вони це зроблять в умовах двозмінного навчання. В умовах пандемії, в умовах карантину, в умовах коронавірусу, можливо, зменшать тривалість уроків до 40 хвилин. Карантинне навчання має свої особливості. Так батьки приводять тільки здорових дітей до дверей школи. Педагогічні працівники тримають на контролі стан їх здоров'я. Відповідальність за дотримання санітарно-епідемічних норм покладена на керівника закладу. Якщо учневі стало зле чи з'явилися схожі на коронавірус симптоми, звертаються до медпрацівника закладу. Учитель, коли виявив у дитини захворювання, відразу ізолює дитину із класу і веде до уповноваженої особи чи до медичного працівника, і ця дитина перебуває в ізоляторі.
відразу повідомляють батьків про те, що дитина захворіла. І поки прийдуть батьки, повідомляють також сімейного лікаря, що в такій-то школі така-то дитина захворіла, певні симптоми. І дитину забирають батьки і приймають рішення разом із сімейним лікарем, як бути далі. Якщо у дитини діагностують коронавірус, всі контактні особи відбувають 14-денний карантин. Якщо ситуація з рівнем захворюваності погіршиться у краю, окремому районі чи населеному пункті до червоного рівня, навчальні заклади організовуватимуть навчальний процес дистанційно. Тому важливо дотримуватися усім карантинних норм, аби не потрапити до червоної зони. Дорогі керівники закладів освіти, я прошу вас, я закликаю, не робіть ініціатив, які не подобаються батьківській громадськості. Мова йде про збір коштів. Я би хотіла, щоб цей 1 вересень, щоб цей навчальний рік не спонукав нас розглядати звернення із цього приводу.